та ж сама святкова атмосфера і ті ж самі усміхнені обличчя. У міському палаці дітей та юнацтва пройшов щорічний фестиваль прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу «Різдвяні зустрічі». Вже сьомий за рахунком він нічим не гірший за попередній. Про життя та труднощі усіх цих родин у кризові часи слухала Анастасія Фесюра. Тетяна Дзюба – матір і вихователь для 14 дітей в її дитячому будинку сімейного типу. Рідна донька Тетяни не так давно вирішила наслідувати мамі і теж взяти під своє крило знедолених дітей – одразу 9. Ця велика родина радіє кожній щорічній різдвяній зустрічі. Діти готують пісні та колядки, наводять лад удома і гарно поводяться, аби батьки привезли на довгоочікуваний фестиваль. У машині вели себе ісключительно, боялися, щоб нас ГАІ ніде не зупинило. Тихесенько їхали. Приїхали і дружньо заспівали. Веселих різдвяних святок, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім. Відпочинок відпочинком, проте жити із піснями стало складно, каже пані Тетяна. Усі діти, навіть старші, які вже давно самостійні, згуртувалися і допомагають, як можуть. Життя дуже важке зараз, але ми сплотилися, зібрали всі свої сили. За те, що ми отримуємо, ми не можемо прожити. Ми держимо вдома домашнє господарство, нас усі діти допомагають в цьому, всі участвують в цьому, всі знають, що дуже важкі часи настали. Попри те, що знайти спонсорів стає все важче, організатори фесту намагаються ретельно підбирати подарунки для сімей. Цього разу це мультиварки. Їх отримали 10 родин, які виграли в таких номінаціях, як «Відкриття року», «Спортивна сім'я року», «Милосердя», «Артистичність», «Господарі року» і багато інших. А також у конкурсі малюнків «Моя сім'я, моя Україна». Ми кожен раз придумуємо щось нужне для сім'ї. От, ну і, звісно, більше, може бути, це для батьків, тому в подарок входить обов'язково якась або гра, або ігрушка, щоб і для дітей теж був приз. Усі батьки задоволені, оскільки можуть побачитися, як вони кажуть, надихнутися на наступний рік. Поки дітлахи дивляться музичну казку від театру «Віримо», розважаються і фотографуються з аніматорами, а також вчаться чомусь новому на майстер-класах. Я сьогодні зробила мамі відкритку і грала в домик, розрисовувала домик і отримала от конфетки. Да, здесь мои друзья из приюта, в котором я была, и здесь друзья из санатория, с лагерев. Ну, очень хорошо здесь. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.